Доброго ранку, 8.30, в ефірі нашого каналу «Час новин». В студії ведуча Світлана Поробок. Флешмоб тільки у парку Чекмана відбувся у Хмельницькому. Мета заходу – залучити хмельничан до створення плану його реконструкції. Про це розповів один із розробників проєкту оновлення парку Максим Асафатов. За його словами, спершу хочуть дізнатися думку містян, а потім перейти до створення самого проєкту реконструкції. За умовами флешмобу достатньо було сфотографуватися у парку Чекмана та поширити світлину в соцмережах з відповідним хештегом. Нас, як проєктантів, цікавить саме локації. Тобто вони дозволять нам зрозуміти, які локації як працюють і що в них може відбуватися. Перше, в країні ми залучаємо до проєктування людей таким чином, тому що зазвичай парки створювалися директивно зверху. Ми вважаємо, що авторами також співавторами проєкту можуть бути ті люди, які візьмуть участь в цьому флешмобі, так і ті, які долучаться, і ми би хотіли їх тим заохотити. Взяти участь у флешмобі і після реконструкції парку виділити місце, де би влаштувати спеціальну таблицю тих співавторів проєкту, які долучаться до флешмобу і своїми дописами, порадами, коментарями. Протягом останніх півтори місяця ми досліджували історію парку і його контексту ширшого. Розуміючи це, ми хочемо дослідити власне громадську думку. Квіткову рапсодію презентують сьогодні в Хмельницькій обласній універсальній бібліотеці. Виставка налічує 20 робіт хмельницької художниці Світлани Мельничук. Квіткова рапсодія – це картини створення акварелю на білих листах. Відкриття виставки відбудеться о 15-й годині в приміщенні Хмельницької обласної універсальної бібліотеки за адресою Героїв Майдану, 38, вхід вільний. Новий мурал з'явився у Хмельницькому. Проскурів у ретроспективі зобразили на стіні будинку на вулиці Проскурівській, 56. Автор муралу, художник Андрій Томчишин, каже, зобразив будинок Берлянта. На початку ХХ століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника Ангел Скорботи. За словами художника Андрія Томчишина, біля муралу створять фотозону, а саме металеві скульптури – два старовинні фотоапарати. Проскурів у ретроспективі – не перший мурал, створений Андрієм Томчишиним. Його попередні роботи – «Осінній джаз» та «Козак Мамай». Пікнік «Поліс», де відбувся у Хмельницькому на території молодіжного парку. Про це повідомила інспектор із зв'язків з громадськістю патрульної поліції області Анна Стрембіцька. За її словами, «Поліс Дей» відбувся у рамках проєкту «Активність починається з тебе», який патрульні організовують разом з Хмельницькою громадською організацією «Молодь за краще майбутнє». Проєкт «Активність починається з тебе», головна мета – це налагодження комунікації поліції та громади. Зокрема, ми показуємо важливість роль молоді в напрямку проведення цієї комунікації. Протягом літа ми реалізуємо 10 цікавих проєктів, зокрема, це один із них – «Поліс Пікнік Дей», де молодь може прийти і поспілкуватися в неформальній обстановці з представниками патрульної поліції. У нас відбувається дуже цікавий захід під назвою «Пікнік Поліс Дейс», і у нас є можливість, як поліцейських, поспілкуватися з громадськістю, з молоддю. Ми піднімаємо досить цікаві теми, ми говоримо про безпечне місто, хто як його уявляє, що для цього потрібно зробити, які є небезпеки, як правильно проводити час в літній період увечері на вулиці, як себе максимально обезпечити. Два золота, срібло і бронзу здобули хмельницькі велосипедисти на чемпіонаті України з гірського велоспорту на Буковині. Змагалися спортсмени в олімпійських дисциплінах маунтенбайку, крос-кантрі та елімінатор. Анатолій Білок, тренер-викладач Хмельницької школи вищої спортивної майстерності, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту, повідомив, дощі, які не припинялися тиждень, розмили і ускладнили трасу в селі Цецино Чернівецької області. Траса виходила на верхівку гори гірськими стежками та замикалася в коло, де й змагалися учасники. Представник нашої області Дмитро Тітаренко виграв півторагодинний заїзд і наступного тижня продовжить змагання в складі збірної команди України на чемпіонаті Європи і Кубку світу. Ще одне призове місце посіла Марина Калинюк. Їй дісталася бронза серед молодших дівчат. Змагання в дисципліні «Елімінатор» відбувалися на мототрасі з трампліном. У цій гонці в категорії «Дівчата» перше місце Наталії Свистунової. Срібну медаль здобула Крістіна Ганжук. На цьому наш випуск завершено. Наш ефір продовжить ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 13:30.